Вітаю, друзі, у швидкому огляді без спойлерів таких серіалів, як «Мандалорець» та його сиквели, книга Боби Фета «Асока». Це навіть не огляд, а такий собі настанова перед переглядом. Я вам розповім, в якому порядку це дивитись, якщо дуже швидко, так ми дивимось спочатку «Мандалорець» перший сезон, потім ми дивимось «Мандалорець» другий сезон, потім ми не дивимось третій сезон «Мандалорця», ми одразу переходимо до книги Боби Фета. Дивимось цей серіальчик 7 серій, потім після цього ми переходимо до третього сезону «Мандалорця», дивимось його. От, що стосується Асоки, Асоку ми дивимось останньою, ну можете подивитись її навіть і першою, перед всім, якщо дуже подобається джедайська тематика, бої на світлових мечах, то можете і в принципі подивитись навіть першою. Вона хронологічна остання, але вона не дуже сильно зв'язана з «Мандалорцем» в плані сюжету, так що це не буде для вас помилка. От. Ну, а далі я вам розповім детальніше про кожний цей серіал і мої враження від перегляду. Що взагалі там цікавого я побачив? Прошу, опусти бластер. Хай спершу вони опустять. Четверо проти одного. Мене влаштовує. Мандалорець, якого друзі звуть Манда, але насправді його ім'я Дін Джалін. Це сирота. Ну, за стандартом головних героїв. Супергероїв і не дуже супер. Батьків вбили імперські штурмові дроїди. Вони там косили людей направо і наліво. Точніше, це були дроїди-сепаратистів, які хотіли падіння Старої Республіки. Перед цим мама з татом все ж спіли Діна сховати в підвалі, попрощались. І, до речі, у цьому підвалі ще багато місця. Чому туди не сховались також батьки, а хто знає. Врешті-решт, Діна звідти вже дістали люди у броні – мандалорці. Вони ж його і виховали. Він перейняв їх кредо і теж став мандалорцем. Першоджерельно так назвав людей з планети Мандалор. Втім, він не один такий підкидьок. В мандалорців є свої клани і розбіжності. Я шукав інших мандалорців. Добре, що ми перші тебе знайшли. Я сподівався. Звідки у вас обладунки? Вони вже три покоління належать моїй сім'ї. Ти не ховаєш лиця. Ти не мандалорка. Він один із них. Динг Ферік. Один із кого? Я Бо-Катан із клану Крайс. Я народилася на Мандалорі і билася за чистки. Я остання у своєму роді. А ти – дитя Варти. Варти? Діти Варти – це культ релігійних фанатиків, який відділився від мандалорців. Вони прагнуть відновити старі шляхи. Шлях лише один. Шлях Мандалора. Тож, як виглядає головний герой, ми дізнаємось не скоро. І загалом буде не так багато випадків за весь серіал, коли він зніме свій шолом. Давно ви знімали шолом? Учора. Я маю на увазі перед кимось. Я був не старшим за них. Сама ідея цієї особливості, на мій погляд, була створена для того, щоб глядачу було легше асоціювати себе з головним героєм. Ні. Я був радий, що мене забрали. Моїх батьків убили, і мандалорці про мене подбали. Мені прикро. Це шлях. До речі, за пару років до виходу «Мандалорця» подібне вже було у аніме-серіалі «Вбивця гоблінів». Між ними достатньо спільного, окрім скривання обличчя. І той у гільдії авантюристів, і наш герой у гільдії мисливців за головами. РПГ-шний сеттинг дуже явно відчувається у «Мандалорці».
Він виконує завдання там знайти когось, притягнути, як він каже, я можу тебе доставити або теплим, або холодним, як ти забажаєш. От, а за винагороду, окрім нагальних потреб, він апгрейдить свою броню і спорядження у класової збройниці. Мандалорець – це, в принципі, про девайси і про броню з безкару, яку вони носять. Безкар – дуже міцний метал, який навіть здатен блокувати світлові мечі. Тільки якщо це чистий безкар, рідкий. Звичайний ж, який усі мандалорці носять, він теж крутий, але не настільки. Він пробивається багато чим. Що сталося? Там снайпер. Так стріляє модифікована гвинтівка МК. Ти цілий? Так. Влучили в броню. І з такої відстані Баскар витримав. Але ж в мене такого немає. Ні. Розповідати про кожний елемент спорядження мандалорців я не буду, це зменшить інтерес до перегляду. Скажу, чим мені сподобався серіал. Харизмою головного героя, Дін Джарін його звуть. Він не балакучий, але влучно вставляє пафосні фрази, що швидко стають локальними криватими виразами. Я можу привести тебе ще теплим, а можу і вже холодним. Ще один персонаж – напарник Діна, маленький Йода. Звісно, це не Йода, а просто ще один представник цієї незвичної гремлін-раси. Вони слабкі фізично, зате довго живуть і мають неабиякі здібності до керування силою. Напарник – це гучно сказано. Справжнім напарником Діна Джаріна у першому сезоні буде Кара Дюн. Про неї слід згадати, бо її зіграла Джина Карано. Кара Дюн – Джина Карано. Зрозуміло, як сценаристи створили назву персонажа? Вона класна, от правда. Джина Карано – це екс-чемпіонка світу з ММА. І в свої 40 років вона бадьоро виглядає. Ну а що таке 40 років для телекінематографа? Ви не повірите, але акторці Мінг На Вен, яка зіграла найманку снайпершу, в свої 60 років, а вона виглядає і скаче як наче 25. Про неї лише трошки у «Мандалорці», зате вона один з головних героїв сіквелу «Книга Боби Фета». Після другого сезону третій не дивимось. Хронологічно переходимо до наступного серіалу «Книга Боби Фета». Звуть його не Боб, а Боба, тож кого чого Боби Фета. Прийомний син Джанго Фета, найманця, з якого зробили всі ці тисячі клонів. Боба Фет – це наче ще один мандалорець в їх обладунках з Бескару. Однак мандалорцем він не є, і атмосфера серіалу зовсім інша. Мисливець за головами Боба Фет одного разу подумав, досить виконувати замовлення від дурнів, пора вже почати працювати на себе. І до того ж, його останній наймач кинув його, підставив, тож Боба Фет вирішив йому помститись і загалом посісти місце цього наймача. Території, яку колись контролював Джабба Гат, планета Татуїн. Тож Боба Фет вирішив стати новим володарем, хрещеним батьком Татуїну. Під час серіалу ми побачимо його сходження, як він збирає прихильників та свиту. Це одна сюжетна лінія. Друга – це постійні флешбеки про те, що було до цього. Ми побачимо, як Боба Фет жив серед племені таскенів. Це ті Нейтрал і Татуїна у масках, про яких до цього було мало чого відомо, а в серіалі трошки розкривається їх побут, традиції, їх традиційна зброя. Спочатку я вважав, що цей серіал буде слабше за «Мандалорця», відхиленням від основної сюжетної лінії та все ж залишиться у тіні. Проте після кінцівки другого сезону «Мандалорця», від якої в мене підгоріло, то це виявилось навпаки дефібрилятором. Третій
Третя сюжетна лінія, називаємо її інтерлюдія. Вона про мандалорця нашого, Діна Джаліна. Починаючи з четвертої серії, прям повністю, навіть парочка серій буде про нього і лише про нього. Про Бабу Фета забудуть на цей час. Я не зрозумів, на що було робити таку структуру серіалу, ну, от таке режисерське рішення. Дін Джарін, ти колись знімав свій шолом? Ти колись знімав свій шолом? Ти повинен присягнутися на кредо. Знімав. Тоді ти більше не мандалорець. Іди геть, відступнику. Зав'язка третього сезону. Її розвиток буде пізніше. Наразі в Діна пару інших справ під час ефірного часу Боби Фета. Потім обидва герої зберуться докупи, і після їх сумісних пригод можна буде починати дивитись третій сезон «Мандалорця». Тобі слід піти. Це буде проти кредо. Я дав тобі слово. І лишуся, поки ми обидва не впадемо. Справді віриш у цю маячню? Справді. Добре. Останній серіал – це Асока, чи Асока, про джедайку Асоку Тано, ученицю самого Енакіна Скайуокера. Це того, що став Дартом Вейдером. Упс, спойлер часів динозаврів. Тобі бракує переконання. Персонаж цікавий своїм стилем бою. Використовує два джедайських світлових меча – дуали. Може і з одним битися, це різні техніки. Ще одна героїня – її екс-падаванка і екс-мандалорка Сабін Врен. Вона вас, скоріше за все, почне бісити із самого початку серіалу і до самого кінця. Ну, мене особисто. Але тим цікавіше їх взаємовідносини. Просто я гадала, що вона змінилася. Але вона така ж уперта і нахабна, як завжди. Зате у серіалі є крутий антигерой, яку можна навіть віднести до головних діючих персонажів – Шінгаті. Молода, спритна, білявка, темний джедай, яку зіграла українсько-американська актриса Івана Сахно. Так, наша землячка. Насправді, на її вроді тримається левова доля візуалу персонажів. Комусь, може, Асока сподобається більше за все по зовнішності, але якщо зрівнювати не самих актрис Розаріо Долсон, що зіграла Асоку проти Івани Сахно, а їх персонажів, то мені візуально Шінгаті, яку зіграла Івана Сахно, вона сподобалась більше за Асоку. Звісно, Шін цікава не тільки зовнішністю. Зазвичай падавани, джедайські учні, вони залишаються у тіні своїх майстрів, на підсосі. Але ж Бейлан Скоу, вчитель Шін, чи то готує її вже до випуску, відправляє все робити замість нього. Майстре. Ти шукатимеш Сабін Рей. Ну що там, сенсей? Лети на Корелію. Допоможи Мароку з його завданням. А я відпочину. Так, майстре. Зв'яжися з Драуном. Убий Сабін Рен та Езру Бріджера. Ви не допоможете? Я занадто крут для цього. Шин такий персонаж, от знаєте, я б хотів, щоб сценаристи зробили його потім джедаєм і головним героєм. Типу, перейшла з темної сторони на світлу. А то от переходи з добра на темну, ми це вже 100 раз бачили. А от навпаки, от щось маловато. І потім свого мастера Бейлана Скова теж зробила б добрим. Він колишній джедай, тож все сходиться. Я не знаю таких історій. Ти не виросла у храмі. Коли я був трохи старший, ніж ти, я дивився, як горить усе, що я знав. Храм джедаїв?
Він горісно видихає і ностальгує не за джедаями, як він виразився, а за уявленням про них. Я прийшов закінчити навчання. Ще ми тут побачимо Енакіна і розмови ні про що між ним і Асокою. А хотілося б, щоб він видавав справжні мудрості. Вчитися ніколи не пізно, Шпилько. В цілому серіал мені сподобався. Хоча я погоджуся з одним коментарієм на сайті UAserials.tv, де я все дивився. Я зараз процитую. Ідеаліст 40 тисяч. В тебе є великий корабель, багато винищувачів і солдат. Тобі це не допоможе, тобі напхають три бомжа верхи на сотових псах. Да, я от з цим згоден. Ще він забув про ситхів і відьом. Я думаю, що по-любому буде ще один сезон в серіалі, заготовки для нього є. Якщо ж вам сподобалась Асока, ви або хочете побачити її історію з самого початку, от, то рекомендую мультсеріал 2008 року «Зоряні війни. Війни клонів». Там вона вперше з'являється як подаванка Енакіна. Ми повинні допомогти йому. Спершу треба почути рішення Ради. Це важливе зібрання, Асока. Будь ласка, будь уважна і говори тільки, коли до тебе звертаються. У цьому огляді я вам навмисно не розповів про багато цікавих персонажей, ну тому що він отакий от поверхневий. А на цьому все. Продовжимо дякую розмову за перегляд. У моєму кабінеті, а це школа. Тепер ясно, чого вона не впускала мене. Я й забув, це ж за твою долю зі скарбом у Гобосе. Ти збудував цей салон. Ім'я короля піратів Горіана Шарда відомо всім у цьому секторі. Ходімо. Вип'ємо у мене в кабінеті за твого капітана. Вип'ємо тут. Тепер це школа. А я сказав, це й досі бар. Тож, принеси нам піва. Якісь проблеми, магістрате? У нас є проблеми, як гадаєш? Ні, якщо випити даси. Не в моїй школі. Чули, хлопці? Його школа. Ти платив нам за вбивства і каліцтва у цій будівлі. Схоже, ти розм'як. Гадаєш? Перевір. Ну, а чи все закінчилось, побачите самі.